Безславно звісний колишній суддя Михайло Ротмістренко порушує. На автівці гори судді не було видно номерного знаку. Однак на вимогу полісменів зупинитися той додав газу і давай тікати. Щоб зупинити порушника, поліцейським довелося залучати додатковий патруль і добре поїздити. Не вживаєте, чому тікали так? Від кого? Від поліції. Та я тільки що от тут появився. А що ви так розпереживалися? Може, вона... Я просто не розумію, як я тут появився. Спав відома. На вулиці Собранецькій побачили сріблястий BMW X5. Додавши газу, почав тікати від патрульних поліцейських. Об'їзною тікав у бік ЧОПа і, заручившись підтримкою ще одного екіпажу, його вдалося зупинити. Під час затримання водій поводився неадекватно. З'явилася підозра, що той кермував під дією наркотиків. Але крапку над «і» повинна поставити експертиза. Поліцейські відвезли його на освідування у Закарпатський обласний наркологічний диспансер, де драгер показав нуль. Взяли аналізи для підтвердження або спростування того, чи знаходиться він у стані наркотичного сп'яніння. Але це вже друге таке порушення. Першого разу колишній працівник Феміди зміг успішно уникнути покарання. Ймовірно, тому що і сам 5 років пропрацював суддею і досі отримує заробітну плату. Тому що до поведінки Михайла Ротмістренка прокуратура надіслала інформацію голові Вищої ради юстиції, щоб притягнути його до дисциплінарної відповідальності. Це відповідні штрафи, це відповідні громадські роботи, вплоть до позбавлення статусу судді. Якщо експертиза підтвердить підозри поліцейських, Ротмістренку загрожує адмінпокарання. І якщо цього разу і понесе відповідальність, то обійдеться штрафом у розмірі 10 200 гривень. Також він може позбутися водійських прав на 1 рік.